Слава Україні! Слава нашим героям! Сьогодні в цьому відео багато буде цікаво, прямо дуже багато. Це і трошки буде Юра травить ґрунт гліфосатом, розпаковочка нової бензопили від Алко буде. Скоро під'їде, батько поїхав забирати на нову пошту. Але перед цим самим ми повинні нагадати вам, що війна йде, війна не закінчилась, Русь поганої ще просто греблю гати. І для того, щоб хорошої ставало більше, треба допомагати нашій армії. Те, що наші збройні сили відігнали їх від столиці, з Чернігівської, Сумської області, навіть частини Житомирської, у нас в Запоріжжі, на Донецьку і на Луганщині, на Харківщині дають їм дрозда, не значить, що нам треба розслабитися, як більшість це зробила. І типу все нормально, нічого не чуть, все зашибісь. Нічого не зашибісь, все йде, але наша гривня допоможе нашим воїнам. Нагадую вам про збори для 53-ї бригади, там, де працюють наші знайомі, ми проводили з вами. Хто міг, скільки давав, і ми долучалися до того збору зі своєї сторони теж реальними грошми, які ми могли видати їм. І є відоси, є ексклюзивні відоси, там просто є жесть, є м'ясо, гори дохлої русні. Не знаю, подумаю, що саме сюди я зараз ставлю, щоб пропустив Ютуб, бо там такі відео якби тільки для Телеграма, але Телеграм-каналу у мене немає, якби не хочеться поки що цим займатися, принаймні. Ну, спробую вам донести весь ексклюзив. Хлопці, як і обіцяли, що будуть нас снабжать цими ексклюзивними відосиками і, власне, приємного перегляду. Щось тут капають, нахуй. Може, як привалило? Я говорю, може, вход привалило. Скоріше всього, нахуй. Ну так, бо хуй його, може, лопати, що лопат нема. Я розхуярило гарно, ось ще один підер не виліз, блядь. А ото голова торчить, воно, голова торчить, да? З бліндажа. Ще 5 підеро там. Це точно. А то, що під накриттям ще. 200, блядь, 200. 4 там вибив. Бля, глупая собака, господи. Ну а після перегляду, який ви тільки що зробили, на емоціях пропоную вам перейти в опис і задонатить на хорошу Русь, щоб цих падлюк ставало ще більше хорошими. Тому що їх тут ніхто не кликав, ніхто їх не чекав. Вони перечеркнули, ой, просто я не знаю скільки, але дуже багато життів по-любому, і цивільних, і наших військових, просто пішло крахом. І за того, що комусь десь не сидиться в своєму оркостані. Ну а поки що, диви, а що то за голуб? Домашній. Домашній? Травку їсть, диви. Диви, який. Я думав, щось він набряк такий, знаєш, сидить якийсь. Просто сів подихнути, а ти тут приперся. Ну це наші домашні, дико домашні, бо вони тут і біля сої, і сою, біля сушарки крутяться, ну в руки не йдуть. Ну, коротше, за добре. Грам подумаємо, може і зробимо, не знаю. За групу то? Так, да, подивимося, може і зробимо. Ну, коротше, якщо надумаємо, зробимо, бо там от, я ж кажу, хлопці мені накидали відосів, ну всі на Ютубі, не розмісти. Там такі відончики. Нормально. Ну, коротше, подумаємо, якщо буде телега, якщо зробимо телегу, то, в принципі, в описі тут же буде телега, і вона створиться, в основному, ну, спочатку для таких ексклюзивних кадрів і підтримки нашої 53-ї бригади. Ну, я не кажу, що... Ні, ну, я хочу, щоб ви зрозуміли. Я не кажу, що підтримувати тільки треба те, що я пропоную. Я просто спонукаю... Загалом, так. Да, хлопці, війна ще не закінчена. Те, що ми вдома... ну, бачите, ми всі такі сміливі, всі такі вояки, не в рот пароход. Ну, самі туди не йдемо. От бач, да, от будемо відвертими. Нас поки що туди ніхто не гукає. І ми туди самі не йдемо. Да. Але є сотні тисяч людей, які пішли туди. Вони такі самі, як ми. Такі самі смертні. У них сім'ї, у них діти, своє життя. Неважливо взагалі, в принципі, пофіг. Військовий – це не робот, б***ь.
який типа створений, щоб захищати тільки. Військовими завтра я стану, прийде повістка і все, і приїхали. Все. Такі самі люди, з проблемами, з сім'ями, зі своїм життям. Ну а ми, що там ми? Ну що, давай. Розпаковочка. А дивись. Що? Порвалась упаковка? Вилізла, ти ба? А, вона вже хоче наружу. Це, блядь, нова почта дивилась, мабуть. Що там у вас є? Миші погризли, блін, з нової почти. Так. Ух ти. А ну. Це заводська упаковка, так? Да. Шо? Ага, моторна олива, дивись. В смысле моторна олива? Ну, для двухтактних двигателей, ну так моторна, це ж бензин. А, ну так я имею в виду, ну, що написано, мотор, ну ось олива. Ну для двухтактних. Сейчас, ось о, моторна для двухтактних двигунів. Олива моторна, бачите? Угу. А що, це теж? А, це для цих. Олива для змащення ланцюгів. Я думав, 2 літри цього. Моторний, типу. Ну це ж бензин, понятно, а то ж, це он коса зображена. Ну нормально така, ну. Та що ти не трусиш, ну, як ото своїм этим, як струсить треба. Так, ви така, ну, а яка этот? Що там ще є? Що там? Стандарт? А, цеп. Диви. Блін, то що таке? Цеп. О, яка товста книжка, що Біблія чи що? А ну. Ще тут, мабуть, этих, ну, багато мов. Так, а це. Ух ти, диви, тут бач? Що? Куди це? Направлення є? Ну, бачиш, тільки в одну сторону, виходить, її ставить. О, а не, що, не можна переворачувати? Ну, написано, дивись. Ну, ось бачиш, тут сюди крутиться, дивись. Ну, понятно, в один бік. В один бік тільки сюди. А, так і напис же ж, бачиш, типа, прикол. Ніколи такого не зустрічав. Да, ну, обично ми переворачували. Ну, змазка є, так? Да? До речі, покажемо, я покажу ноу-хау, як вмазати ці ці. Ланцюги. Mm. Ну, ці, ці, як їх? Ну, зірочка. На стрілі зірочка це. Так, короче. По скриптум. Так, да, поділюся з вами своїм ноу-хау. Воно вже не таке ноу-хау, як я думав. Ну, ладно. А так може легше в Китаї заказати? Так, да, зараз. Там 60 гривень стоїть одна штука. А це 110 штук. Короче. Надо, звичайно, залізна трубка. Трубка, ну, яка різниця, залізна, пластикова, нема різниці. Оця штучка, знаєте, то ж масльоночки такі шприцувати, нажимаєш в масльоночку і типа шприцуєш. Ну, в шарик упирається. Да. Стачив я трошечки носик, від іголочка, трошечки отут я стачив крайочок. Для щоб того, вона влізла. Для того, щоб вона влізла сюди. А потім вона упирається своїми гранями ходочками. Гранями оцими. Понятно. Так, ось дивіться. Сюди пролазить. Сюди накручуємо. І вона там впирається, і нікуди солідол не вилазить. Раніше ми робили, коротше, пластик, ця, резинова шлангочка. На хамут. На хамутик тут, на хамутик тут. Шлангочка роздувається, там злазить, там вилазить, руки в солідолі. Руки почимники не пошприцюєш. Так, да, тут усе. Сюди не вилазить, все туди, я машинку спрацював, вообще, просто ну, закриті підшипники, ну, там, місця труднодоступні, оце таке. Ну, де... лучше на резиновий шланг тоді, так, чик, ну, чик, туди підліз, туди підліз. Ну, короче, отака, користуйтесь, кому надо. Пєже, а тут, що для масла немає отвору? А, скоріше, що тут смазка якась друга. Ну, зараз розберемо, подивимося. А, у нас поняв, ну, зараз, короче, розберемо, гляну. Я не знаю, ну, може. А, ну, важка. Ну, а то не така. А, ну. А солош, понял? Поэтому на солош, мне кажется, это все называется. Что? Ну, что для одного, типа, знаешь, ну легко может быть. Поесть, знаешь, не, ну это модельный ряд, Юра. Не, ну можно. Ну, это так... модельный ряд, просто да. Типа, как это, точилка. Будешь точить. Не, ну у нас точилка ж есть, станок целый, да. То таким граться никто не будет. Что там, а эти ключи есть? Есть. Давай ключи. Стандартный ключ. Сейчас подивимся. Давай, я отключу. О, теплова защита, дивись, стоїть, щоб пальчики не пекло. А, потому що зверху вихлопнав. Що, вверх? А, тю, бля, не з торца, а я і не туди. Не так, як у нас. На нашій стороні. Хто не побачив, це ж Алко. Переходимо вже на брендовану техніку. Так. Да. Ну, так, вроді. Вигляд, нічого. Та ну, вигляд, нове, хороше, що там. Ось, регулювання, все ж, масла, подача. Плюс-мінус. Короче, що ну, в інтернеті написано по інструкції, типа, виходить,
зроблено так, що от ви от цілий бак бензину да. і цілий бак масла. Один к одному, типу, ні, ну от повний наливаєте туди, да. і ланцюги, поняв? Ну, у нас маску це... І от коли тебе закінчується бензин, масло в бакі ще должно бути. Якщо його нема, значить треба поменшити подачу трохи. Коротше, спеціально зроблено так, щоб якраз у тебе бензин швидше закінчився, щоб і масло ставалося для щоб того, щоб не було голодання масла. Щоб цеп на суху не, да. не оберталося. Що таке? А, що? Ти поняв? Що? Не випадають гайки? Так, да, гайки. А я, блін, думаю, що вони... А, да, Андрій. Прикол. Так, а що на тут? А як вони держаться? А втулочками, типу, вони, так? Да? Високі такі гаячки, типу, і виходить, як втулочками. Ось, поняв, куди воно? Ось, масляні тобі, от виходить. Ну, це ж там десь тяне. А, десь натяжник. Тяне. А, ну, натяжник знизу? Знизу, да. знизу. А зверху ось масло сюди попадає. А, виходить на низ натяжник, а верхній отвір прижимається тут. Так, да. тут прижимається. Да, і ось отвір для масла. І ось масляний. І виходить, і воно... бачиш, воно і вверх, і вниз, бачиш. І типа на цепь, і в підцепь. Ну це підстріли, Юр. Ти думаєш, думаєш, це більша під стріла? Модифікацією стріли. А. Або більша. Або як от є отвори отут, отак, от отут зверху, маленький. Ну, я понял, куди я тебе. Це універсал, виходить, під модифікацією стріли. Щоб мазалось нормально. Ну да, а так ось воно в цей отвір, ось тут маш не хочу, не хочу, бля, да, диви? Ну да. Нормально. Так, дер. Я ще ланцюжок в комплекті. Ну да, ну відкривай. Подивимось. Давай заглянемо в этот. Куда? Що ти будеш заглядати? А, підсосик, дивись. Нова, ну да, це... Це класно. Прикольно підкачувати, якщо... Це саме, саме любима моя справа. Розпутати це. Займатися цією фігнею, да. О. Це щось це швидко. Ні, то якщо... А ну, ти, давай, ти... ну, должен бути якийсь косяк, типа цеп не та там, знаєш, чи ще щось, да? Давай, проверь, на відео без монтажа, давай, показати. О, дивайте, там зв'язочка друга. Ну, без паразитки. Ні, не така, як у нас, то, знаєш, там вставляється, а тут просто така, як це. Ну, без паразитки, я ж тобі кажу. Не розумію, що ти кажеш. Ну, паразитна зірочка не скаче на оцій втулці. Ну, ні, ну у нас... Оця, ета, ти є зірочка, блін. Ну, муфта, короче. Та на... Кожух муфта. Да, немає. Це як на нормальних пилках, блін. А ну, оце ж ось натяжник. А піде, що по натяжнику? Ну, це, в принципі, а, ну, вставляється. А, воно, бачиш, по заводу, виходить, на ноль ставиться, так? Да? Ні, треба було б взагалі, чи розбереш, я думав завести, подивитися, щоб там масло бігло, там не бігло, що так, там. Так, а ми побачимо по цьому. По цепі. Так, ну, взагалі, треба було помазати. Ну, так, да, ти ж хотів, обіцяв там показувати. Так, а ти, що, блін, мені сказав? Ну, все, ну, я ж знімай. Подивитися, якраз завести, і треба, що там, по інструкції, треба почитати, скільки вона, должна ж поторохтіти там скільки, чи ні? Ну, поторохтить хай трошки. Чи поторохтить, як, да, генератор, так, запустили тоді трошки, да, по ета. Прогріється і все, то її прикатка. Mm. Там що там, ета? Це тобі що, космічний корабель, ти що? Чехія, Поланд. А то що, тобі така штука якась? Що? А, це поняв, этот, пружинка вставляється і чик-чик, поняв? Не тут пружина? Ну це щоб тормозити. Тормозик, да, тормозик. Тормозок цей. Так, а ну бодічка засніму. Прикольно. Вони ж довжні ж якісь покращення, щось там, заливати ж на бензин, чи що ти хочеш? Я дивлюсь. Що? Ух ти поняв? Дивись, це підсос. Ну, підсос убирається. Раз. Ну, ти можеш убрати його, але він не відключиться, поки ти не газнеш. А, ну, защелкнув, типа, і все. Кнопка, понятно, підсос. Ух ти, диви. А, глушить надо держати. Так, да, заглушив і все, вона сама включилася. Ну, глушить прийде. Ну, вона швидко ж повинна заглушитися, в принципі. Ну, все. Ну, підожди, давай, ти ж хотів заглянути в этот, чи що? А, та-та-та. Що тут? А, просто от этот. Отщелкується і все. Ну, цікаво просто, як там фільтр держиться повітряний, бо от в таких пилках мале... Оу. Чітко. Нормально. Зараз ми її розкрутимо, коротше. Іме. Розберемо. Ні, так пиже, я ще не відкрутив. Та мені здається, то так само, як. Да, то так само, як там. О, колечко. Да? Колечко. Тут нема нічого, да? Тут нормально. Ну, ну стандарт, в принципі, карбюратор, ну, все закрито. Холостий хід, там всі справи. Великі, малі обороти. Ось тобі підсосичок ось раз. Клас. А, бачиш, защелкується газом, типа, да? Ну да. Держиться. Ну да. А потім уходить, виходить, газулька, як так, ти газуєш. Все, закриваю. Нормально. Ну, цілий, все нормально? А то покаже потім. Да, конечно, покаже.
Надо было вдихнуть через него чистый воздух. Не, не хочу. Все. Бодя, что, пойдет? Кава. Кто-кто? Кава. Что? Ну скажи пізніше трохи, я вам розкажу, що до чого. Так, це Мусяню треба, а то. Масло цього залив. Це що? Ти поняв? Ну да, рівень. Ну блін, це ж бренд, чи як ти думаєш? Прикол, да, ніколи, скільки пилок не бачили, не було вікна оцього візуального, щоб дивитися, да? Надо не обливати? Та ну, надо. Ну це для тебе важко буде. Ти думаєш? Ну. Зараз спробуй. Повний будеш, вже? Ну, не згоруй. Та хватить. Ну, масло, бачиш, таке, як этот. Это, дуже та, похоже бензин на дизель. Бензин є розколочений? Є. Один до 50, по-моєму, колотить. Ну, воно як. Ну, щас... Хтось ні, пише один к 40, хтось до полтинника. Ну, у нас розколочений є, я не чую? Закрив. На, пограйся пока. Так, а що, ти не можеш закрутити? Ні. І я не можу. О, пішло. Хоча, спомни, чогось, тут нема, виходить, то, такого бачочка для калачіння, знаєш? Обычно, як ми купляли, там, ну, раніше пилки, був цей бачочок для закалачування. Ну, може. Так, а що тут осталось? Тут точилка осталась і все, да? Точилка ще, так. Да. Все, залив. Повний. Оп, йоп! Дивись, що робить, блін. Ой, блін, а ну, вікно там видно щось. Що, повне, що тут видно. О, бачиш, оп. Ще, ще, ще. А, і на камеру видно. Ну, прикольно, да, типу глянув, да? Ну, да. Блін, вроді би нічого такого космічного. Так. Можна заводу кити, так? Ну, так, а що? Підкачай. Підкачай. Бодя, зараз буде пуст. Вертається назад чи якось, да, воно щось там? Ну, заводка, виходить, дві пружини, як на квадроциклі. А. Пружина на вірьовку і пружина на двигатель. Типа ти натягуєш, вона др-др, да? От дивись. От дивись, це ж коло. Як на квадроцикла, як коло. Так, більше воно що то. Та ні, ну це таке, головне, що завелась. Багато масла не іспортиш. Так, це смазка нормальна. Так. Вон масло біжить, це, на смазку цепі. А. Бежить, воно ж не прижата пластина, його вже. Глуши, бо зараз все буде в маслі, треба ставити цепи і потім. Треба, коротше, зараз шприц принесу. Зараз покажу, як масло. Бо все зараз буде в маслі, весь двір треба збирати потім. Що там? Іди сюди. Що там, папа? Іди сюди. Будь. Угу. Ну, в основному стандартна виходить конструкція, ну, зі своїми сейчас тонкощами. Сейчас я хочу попасти, що я зробив. Що? Ну, це ж, я машинку розтомаю, подшипники, помните, а. Бензин не витікає, як переворачуєш, бе? Ну, ну, нормально, якби держ. Що? Зараз, ну, так, я полежу зараз. Так, а що це таке? Це шприц. І що, чим, що ти тут будеш мазати? Дивись. Що це за масло? Мусор дуже. Так. Ну. Давай, придавлю до дирочок туди. Так, а ти ж казав, ти ж там щось робив. Ні, на то, що до друге. Давай. То друге я показаю. Дивись. Та держу я, що воно. Опа, полізло знутрі он. Полізло? Да, ну все, знутрі вилізло. О, так, тепер щас. Так, а що, з одної сторони ж ладно? Я з двох сторон це намажу. Так, полізло, ось ж, ти бачиш. Він же ж, це ж... Ну, короче, в чому взагалі прикол? Прикол в тому, що ми раніше, як використовували такі ж цепи, стріли, ми мазали їх маслом. От за шприцик береш так, ручку прокручуєш, так, прокручуєш, воно так, типу, засосало, все. Вони нас не робили довго. Вони згорали, ну, таке, нас буквально, да. Зараз. І потім я просто чисто так, думаю, ну попробую. Солідово? Попробував, так. Да. Воно це, коротше, перед кожною роботою, ну от поробили там, попиляли. Ну нормально, треба, не дві ветки там. Не дві там. Ветки, так. Да. Ну я ж говорю, нормальна робота. Мазнули, щоб так полізло. Ну і знову ж чистити, канали масляні, воно чистить там буквально кожен раз. Час від часу. Так. Да.
Все, вона у нас робить. Ну да, стріла на старій пилці. Стріла ходить, цепі швидше лягає, ніж стріла робить. А раніше оце, блін, грубо говоря, одна цепь, одна стріла. Оце тут или ламалося, ті подшипники вилітали, или нагрівалися до такої степені. Ну, тобто не то, що ми перетягували там цепі. Ну да. Или так, правильно, правильно. Ну, реально просто от ця класна штука. Так, зараз, ну давай, надіну цеп. Ну, з цепком, щоб крутнути, щоб воно масло не бігло. І покажу те, що я зробив. Прикол в тому, що оцю фігню я зробив, яку для машинок, щоб мазати подшипники. І потім заходжу в Китай, ну так просто, ну час від часу заходжу, дивлюсь там, що там, чого нового, чого прикольного можна купити. Це правильно ставиш? Так. Да. І коротше, тут раз і висвічується це, те, що я зробив. Я говорю, капець, я думав, я тут такий ізобретатель, вообще мамкин, блін. А вони вже таке вже давно придумали. І точно так, як я зробив, у них точно така сама конструкція, прикинь. Ну, ні, то навпаки, ти піддивився, а тепер, та ніфіга, типа, ти... Та ніфіга, я піддивився, я купив. Ти професіонал такий, все зробив. А де ключ? Що там, Бодя, все в літературу вже пішов. Да? Дитина показує, що треба було спочатку інструкцію прочитати перед запуском. А ну давай, скажи, як правильно цепи на этот, щоб, ну, типа, короче, щоб спеціалісти яка сказали. Ну хай по это. От должен натягнути, і от примерно оце так зубик должен оце не більше витягуватися. Угу. Оце типу правильна натяжка. Не туго це? Та крутиться, нормально. Ні, ну взагалі. Ні, нормально, буде все. Оце типу правильна натяжка. Ну, оце, типа, ну люди зараз зайдеш в коментарі, потім подивишся. Спеціалісти прийдуть. Ні, ну може щось і хороше, хто ніхто ж не каже, що, блін, я такий суперспеціаліст. Ну та чуш, непогано цепи. Да, я... Ну, як, а, не, ну, як немає варіанту. Ігор казав, блін, класно, обалденно наточив. Ну, тому що варіанту більше. Хватить різьби витягувати. Нічого, тут все нормально. Ну, заводь. Так. Ну, я думаю, без процесу трохи не поработать. Ну, заводь, хай. Ух ти, йоп, пересити, да. Он солідол лишній викидає. Пошли, сам, давай. Іди до мене. А іди до мене. Ну легше, ніж наша. Легше, ніж стара, так? То можна ще зважити. Що-що? А та, що це таке? Це на облог хороше брівно. Ну, ну ти туди йди на, до ангара. Ну, гост. Що там? Да, гостро, да, нормально. Ну товстеньких у нас тут нема, да? Пошли до ангара туди сходить. Та тут немає. А, підожди. Та є там щось. А, є, так, да, ще брикотів. Тільки не по гвоздям, бо вона ще нова. Так, я брикотів. Оце обкатка. Да? Скільки? Сантиметрів 25 діаметрів, десь так. Да, да. Ну, десь так. Та що ти на бетон ложи, он по бетону, щоб це цепком притерти. Ну, притерти. По землі зразу, блін. Надо ж зразу, щоб нормально було. А диму дає, капець, там масло, наверное, в бензині, блядь. Ну то кашу маслом не испортить. Не, ну пиляє, що, крупненько он этот, стружка крупненька, все нормально. Воно нове, нове, все, бачу, обгорає. А ну дай. Ох, єб... ну ти токсикоман якийсь, чи мог я знаю. Короче. Нормально, пойдет. Ну вже,
Вже, да, обкатку зараз... пройшла, в пиляки вся, вже все нормально. По землі не проїхали, ну, думаю, що далі буде. А там, якщо що, посилання в описі на алку, на модель даної пилки.